Традиційно вітаємо всіх тих, хто дивиться нашу прес-конференцію на 7 інтернет-ресурсах, а також журналістів, які є у конференц-залі Львівського прес-клубу. Сьогодні вступ можна робити довший, тому що на цю прес-конференцію ми чекаємо, очікуємо також на виконувача обов'язків директора комунального закладу культури Львівської обласної ради «Культурно-мистецький центр», я правильно це розшифровую, так? Львівський палац мистецтв Юрія Гнатковського. Але, вочевидь, його не буде. Я так думаю, якщо буде, там місце є. А як не буде, то я табличку поки що відкладу. І називаю тему нашої прес-конференції «Львівський палац мистецтв без мистецтв?» Знак запитання. Чи зможе держава захистити майновий інтерес перед обласною радою судів? Організатор цієї прес-конференції – Львівська обласна організація Національної спілки художників України. Олег Микита бере участь у прес-конференції, голова Львівської обласної організації Національної спілки художників України. Андрій Мельник, начальник відділу правової та кадрової роботи Львівської обласної ради. Дякуємо за те, що прийшли. Був запрошений пан Володимир Гірняк. І дякуємо пану Володимиру Гірняку, що є представник Львівської обласної ради, оскільки без такого представника розмова не була б настільки цікавою і конструктивною. Дмитро Гудима, координатор громадської організації «Гармонія та порядок». Пан Гудима, вочевидь, під час свого виступу пояснить, чому громадська організація «Гармонія та порядок» бере участь у цій прес-конференції, як вона долучена до цієї справи, яка її позиція стосовно майнового конфлікту. Так можна говорити про те, що трапилося. Я маю загальну уяву про цю ситуацію, не буду її розшифровувати, оскільки ліпше про це скажуть ті, хто є фахівцями, ті, хто інтегровані у цей процес. Нагадаю лише, що питання для обговорення сьогодні, як Львівський палац мистецтв опинився у відданні Львівської обласної ради, хто та за які гроші споруджував будівлю Львівського палацу мистецтв, чи відповідає використання Львівського палацу мистецтв його назві та призначенню, чи знаходила держава фінансові порушення в діяльності Львівського палацу мистецтв? Як має закінчитися інформаційна атака Львівської облради на державу та митців? І тут ще, мабуть, треба сказати, ми запрошували також представника, як це правильно сказати, раніше це була фінінспекція, так? Тепер аудиторська служба. Тепер аудиторська служба і від обласного управління Держаудитслужби. Приблизно так. Ми одержали листа, дякуємо їм за цього листа. Вони сказали, що їхній представник не зможе взяти участь у прес-конференції, оскільки дуже щільний графік роботи, але у своєму листі виклали позицію стосовно Львівського палацу мистецтв і деяких аспектів фінансової господарської діяльності цього комунального закладу. Я думаю, це треба буде оприлюднити і так само надати журналістам. І останнє, що треба сказати, хто дивиться нас в інтернеті, прошу, долучайтеся, ставте запитання. Ми ваші запитання в онлайні перекажемо нашим спікерам. І в такий спосіб обговорення цієї теми буде максимально конструктивним і результативним, сподіваюся. Отже, Олег Микита. Ви організатор цієї прес-конференції, ви голова Львівської обласної організації Національної спілки художників України. Будь ласка, охарактеризуйте суть проблеми станом на сьогодні, 6 лютого 2017 року. Я думаю, що доречно було би сказати, з чого взагалі починався палац мистецтв. До того спілка художників мала велике приміщення на Міцкевича 9. Де коштом фонду, ми мали вже тоді свій фонд, бо працювали підприємства, ми заробляли великі гроші. Ті відрахування, які ми мали давати в державу, відразу йшли на палац мистецтв. Ті документи є у Києві, складно, можливо, сьогодні знайти, але та ситуація, що виникла на сьогоднішній день, то про це, що я починаю говорити, ми відселили 900 метрів квадратних своїм коштом 500 метрів житлової площі. Коли будинок став аварійним, його незаконно, як пам'ятку, розвалили. Взамін нам постановою Ради міністрів будувався палац мистецтв. Він називався палац мистецтв, виставковий комплекс спілки художників України. Це
потужна, так мовити, культурний центр не тільки Львів, а Закарпаття, Франківськ і Волинь. І він розрахований був скоріше на представлення художників тих спілок. Ну, в нашій спілці 450 художників, а на сьогоднішній день десь 20% загального часу виставкового віддається під мистецькі заходи. Все решта – це суцільний гандель. І директора попереднього, коли знімали наказу, за це наконечного, за те, що він проводить дуже багато ярмарок, що він не знаходить інших форм прямого, так мовити, відношення до Палацу мистецтв. Виставки та обміни експозицій і зарубіжних, і наших навіть галерей, які є у Львові, як картинна галерея, де можна експонувати поетапно відповідні часи і епохи. Я ставлю питання дуже і перед культурою, і по сьогоднішній день ставлю, щоб була спільна співпраця з освітою, щоб діти росли на екскурсіях, на знанні про мистецтво трошки ширше. На сьогоднішній день цього немає. І ми фактично, час прийшов розібратися, для чого будувався палац, і тому на сьогоднішній день, коли обласна рада говорить, що якесь рейдерство є, я в ньому нічого не бачу, просто має бути справедливість. І я вважаю, коли пасивне добро, зло бере верх. Ми трошки спізнюємося. Ми ті питання піднімали багато разів по директору, що він не відповідає. Ну, сьогодні нормативні всі документи ми маємо, і справа ведеться, кримінальна справа не закрита. Друга важлива річ, що він зареєстрував 5 підприємств, де він є засновником. Він не має права керувати таким закладом, комунальним підприємством. Це всім відомо, але йде повне нехтування, і відповіді на наші листи йдуть з великими затяжками, або вводять в нас такі кулку Мація, колись називали. Одна відповідь йде в другу фірму, та фірма відписує знову їм, а вони нам. І от така є сьогодні ситуація. Пане Микіто, головне запитання. Тобто 20 років така ситуація триває, ви в якийсь спосіб боретеся. Тепер стоїть питання, що фонд Держмайна за ініціативою спілки художників хоче повернути цей майновий комплекс з віддання обласної ради до кого? До національної спілки, так як до національної спілки. Як була постанова Ради міністрів. Я вважаю так, як Держмайно якраз повинно розв'язати цей вузол. Пане Годимо, запрошую вас до слова як юриста, вочевидь, ви можете нам юридичний бік справи пояснити. Так як розповів пан Микита, то тривалий час оцей конфлікт якби живрів або мав якісь малі форми. А тепер він вийшов на загальнодержавний рівень, і Господарський суд України повинен... Міста Києва. Прошу? Міста Києва. Повинен сказати якби своє кінцеве слово. Дякую. Добрий день. Стосовно історичних аспектів будівництва спорудження того об'єкта, який зараз називається Палац мистецтв, вам є роздані документи, і всі, я думаю, могли побачити, що ще у 1975 році рішенням виконавчого комітету Львівської міської ради, а не обласної ради, було надано дозвіл управління капітального будівництва міськвиконкому на проектування і будівництво виставочного залу, так він називався, спілки художників УРСР. Відповідно, з цього ми вже можемо зробити висновок, що первинна задумка була держави збудувати виставковий комплекс для спілки художників, причому не тільки регіональної, яка існувала у Львівському регіоні, а взагалі для спілки художників УРСР, для того, щоб тут проводити масштабні виставки сучасного мистецтва з цілої України. В подальшому з тих документів, які ви бачите, випливає, що тривалий час цей об'єкт фінансувався із держбюджету, і окремими рішеннями Ради міністрів УРСР кошти виділялися на будівництво цього виставкового залу.
Зауважу тільки єдине, щоб вас не вводили в оману слова «Львівський міськвиконком» і «виконком обласної ради», і ви не думали, що ці якби, органи мають якийсь зв'язок з органами, сучасними органами місцевого самоврядування. Згідно з Конституцією УРСР і законодавством, яке було чинне на початку 90-х років, всі місцеві ради – це були органи виконавчої влади. Вони всі підпорядковувалися Раді міністрів УРСР, як Кабінету міністрів. Це не були органи місцевого самоврядування. І всі кошти, які проходили через ці органи, це були державні кошти, які мали цільове призначення. Будівництво цього палацу, тепер називає, який називається палац, а тоді виставкового залу, для спілки художників. Другий аспект, який важливий для цієї проблематики, яким чином взагалі цей об'єкт потрапив в комунальну власність обласної ради. І знову ж у вас на столах є розпорядження голови Львівської обласної державної адміністрації 95-го року, номер 927, де є цікавий другий пункт, який абсолютно ні до чого не прив'язаний, але в якому зазначено комітету по управлінню комунальним майном включити виставочний зал в перелік об'єктів обласної комунальної власності. Чому включити, на якій підставі, нічого не, просто включити і все. Про цей документ ніхто не знав тривалий час. Це не було відомо. І тривалий час, незважаючи на існування такого розпорядження голови Львівської обласної державної адміністрації, за обласною радою цей об'єкт не реєструвався. Свідоцтво по праву власності на нього, уявіть собі, де 95-й рік, коли було видане розпорядження. А свідоцтво було видане у 2007 році. Копія цього свідоцтва теж у вас є на столах. Тобто більш ніж через 10 років об'єкт був зареєстрований. Чому ж так довго тягнула обласна рада, якщо справді майно належало до комунальної власності? Складне питання. Ще один момент, який абсолютно мало кому на сьогоднішній день відомий або про нього не згадують. Згідно з законом України про власність, який був прийнятий після проголошення незалежності України, державна власність поділялася на два різновиди. Це була загальнодержавна власність і власність адміністративно-територіальних одиниць. Те, що записувалося десь як обласна власність, чи власність області, це була державна власність. Згідно з тим законом. Комунальна власність з'явилася тільки тоді, коли проголосили, прийняли Конституцію України. Тоді з'явилася комунальна власність. І після того, в 97-му році, був прийнятий закон України про місцеве самоврядування в Україні. До того часу ніякої комунальної власності, як власності територіальної громади чи об'єднання громад, не існувало. Це була державна власність. Оскільки об'єкт стояв фактично в замороженому вигляді тривалий час, хоч він, його будівництво розпочалося в 88-му році, а фактично було завершене в 95-му. Оскільки він в такому замороженому стані тривалий час існував і поступово невеликими зусиллями з державного бюджету дофінансовувався і добудовувався, виникла ситуація, коли цей об'єкт не потрапив в постанову Кабінету міністрів 98-го року про передачу майна творчим спілкам. Була така постанова, яка спеціально регламентувала, які об'єкти з державної власності мають бути передані творчим спілкам. І цей об'єкт, вочевидь, там мав бути. Просто станом на 98-й рік ніхто не знав в державі, в фонді державного майна, про існування розпорядження 95-го року про прийняття виставкового залу спілки художників до експлуатації. Це не було відомо. І у зв'язку з цим, той об'єкт, який ми зараз називаємо Палацом мистецтва, який насправді називався виставковим залом спілки художників України, він не потрапив в цю постанову Кабінету міністрів і, відповідно, не був переданий організації, яка зараз має назву Національна спілка художників України. Лише нещодавно Фонд державного майна України дізнався про те, що без їхнього відома цей об'єкт вибув із державної власності, незрозуміло, яким чином був зареєстрований за обласною радою, як нібито об'єкт комунальної власності. І у зв'язку з цим був заявлений позов, який, згідно з Господарським процесуальним кодексом, підсудний є Господарському суду міста Києва, оскільки одним з відповідачів виступає Львівська обласна державна адміністрація. Оце десь в загальних рисах, щоб ви розуміли проблематику цієї ситуації. Тому про жодне рейдерство, про жодні замахи на майно обласної ради чи то територіальних громад Львівської області не може бути мова. Коли держава, яка фінансувала цей об'єкт, каже, ми за нього платили, виділяли на нього цільові гроші і будували взагалі не для обласної ради Палац мистецтв, де мають проводитися, крім виставок, яких дуже мало, мають проводитися ярмарки і продаватися там
будь-які товари, починаючи від текстильних виробів, закінчуючи продуктами харчування. А саме так тривалий час цей об'єкт, на жаль, використовується. Достатньо тільки подумати, що у Львівській області, і та й зрештою не так багато, можливо, таких залів в Україні, немає в нас жодного виставкового залу сучасного мистецтва. Де ми бачили музей сучасного мистецтва у Львові? Нема. Є маленькі галереї, так, але як музею сучасного мистецтва немає. А навіть якби був, де його виставляти? Палац називається Палац мистецтв. Але чи справді там панує мистецтво? Дякую. Пане Вадиме, одне уточнення, перш ніж передати слово пану Андрію Мельнику. Якщо фонд державного майна виграє цей суд у господарському суді Києва, то це приміщення перейде у відання Національної спілки художників України чи Львівської обласної організації, чи як? Ні так, ні так. Тобто стоїть питання про те, що це є державна власність. Оскільки об'єкт будувався за кошти держави, тому держава повинна оформити право власності за собою. Йде питання про те, що власником цього об'єкта стане держава Україна. Що далі буде робити держава Україна? Ну, знову ж, спілка художників дуже сподівається, що будуть виконані ті зобов'язання, які були взяті ще в 70-ті, 80-ті роки і, зрештою, підтверджені в 90-х роках, про те, що об'єкти, які будувалися цільово для спілки художників, вони мають бути передані спілці художників. Значить, це ті легітимні очікування, які спілка художників має. Але зараз мова стоїть тільки про те, що держава хоче оформити право власності на цей об'єкт за собою, як за інституцією, яка фінансувала будівництво цього об'єкта і до фінансування якого за власні кошти немає жодного стосунку Львівська обласна рада як орган місцевого самоврядування. І останнє уточнення. Ви захищаєте позицію Національної спілки художників чи Фонду державного майна як юрист, як львів'янин чи як громадський активіст? Дякую. Бо ви тут як... Я би сказав, що я звернувся до Дмитра. Тому що в нього є велика практика, ми з ним воюємо з того моменту, як я прийшов керувати спілкою. Воювали ми по салону художнику, по Міцкевича 9. І тут доречно сказати, якщо ми будемо апелювати до державного майна, то в іншому випадку, якщо нам не передають, то має бути компенсація за тих 800 метрів квадратних площі і 500 житлової, які були на Міцкевича 9. Це наші особисті кошти національної спілки. Якщо можна, я додам. Просто Олег Теодорович звернувся до мене, до нашої громадської організації, співзасновником якої Львівська обласна організація спілки художників колись виступила, з проханням оцінити документи, які є в розпорядженні. Зрештою, як на мене, тут нема чого приховувати, тому всім журналістам ці документи роздані, щоб кожен міг зробити самостійну оцінку того, насправді, чи мова йде про рейдерство з боку Фонду державного майна України, чи все-таки держава хоче захистити свій майновий інтерес на об'єкт, який вона фінансувала, який з невідомих абсолютно причин на підставі розпорядження колишнього голови обласної державної адміністрації був віднесений до об'єктів комунальної власності області. Дякую. А тепер слухаємо позицію начальника відділу правової та кадрової роботи Львівської обласної ради Андрія Мельника. Прошу. Доброго дня. В першу чергу хотів би подякувати за запрошення на цю прес-конференцію, оскільки можливість виступити від імені обласної ради дає, скажімо так, впевненість в те, що дана ситуація має дві сторони, а не однобоку, про те, що обласна рада здійснює якісь інформаційні атаки на лікців чи на державу. З цього приводу хотів би зазначити, що жодних інформаційних атак у діях обласної ради немає, оскільки те, що робить обласна рада, тобто виносить це питання на публіку, є одною з можливостей захистити права територіальної громади Львівської області, чиї інтереси, по суті, обласна рада згідно законодавства і представляє. Дане майно ми б хотіли в першу чергу наголосити, є не власністю Львівської обласної ради, а власністю територіальної громади. Ми, як орган місцевого самоврядування, повинні вчиняти всі дії необхідні для того, щоб захистити право власності територіальної громади. Якщо заглибитися більш детально в цю ситуацію, зокрема в історичні аспекти, то ситуація не настільки, як я вже казав, однобічна, оскільки законодавство в період з 90 по 95 рік, роки, першу чергу, регулювало питання власності різними постановами Кабінету міністрів і законами. Якщо взяти більш детально, то існував такий закон, як про закон України про власність, який передбачав, що до комунальної власності адміністративно-територіальних одиниць відносяться в тому числі об'єкти культури. Крім того, існувала постанова Кабінету міністрів 91-го року, це постанова про розмежування державного майна України,
між загальнодержавною республіканською власністю і власністю адміністративно-територіальних одиниць, комунальною власністю. Така постанова, по суті, повинна була врегулювати питання розпаду Союзу Радянських Соціалістичних Республік і, відповідно, розподілу майна між відповідними адміністративно-територіальними одиницями та державою в цілому. І, зокрема, згідно цієї постанови, якраз визначалося, що розмежування майна між власністю областями здійснюється обласними виконавчими комітетами. Якщо продовжувати далі цю лінію, то, відповідно до указу президента 95-го року, правонаступниками обласних виконавчих комітетів є Львівська, в даному випадку Львівська обласна державна адміністрація, чиї інтереси, відповідно, представляє голова обласної державної адміністрації, відповідно, вправі вчиняти ті чи інші дії. Стосовно фінансування. Фінансування дійсно на початках, це була постанова Ради міністрів УРСР від 88-го року, йшло з резервного фонду держави. Однак в подальшому, знову ж таки, якщо дослідити більш детально, були відповідні розпорядження і голови обласного виконавчого комітету, і голови Львівської обласної ради народних депутатів про виділення коштів на закінчення будівництва цього об'єкту, оскільки держава перестала фінансувати будівництво об'єкту, який, відповідно, залишався як незакінчене будівництво. В зв'язку з цим, відповідно, збиралися різні наради за участю різних посадових осіб в області і визначалася доцільність подальшого використання, фінансування, завершення будівництва цього об'єкту та в подальшому, звичайно, в 95-му році було визначено розпорядженням голови обласної державної адміністрації на підставі того законодавства, яке я вже назвав, що вказаний об'єкт після його введення в експлуатацію повинен бути переданий в обласну комунальну власність. Тобто в даному випадку, на наше переконання, всі законодавчі аспекти для того, щоб це майно опинилося в власності, обласній власності, були. Стосовно правових підстав подання позову. В першу чергу ми б хотіли сказати, що якщо фонд державного майна дійсно вважає, що це майно мало б бути у власності держави, в нього було для цього 25 років. Жодних дій за 25 років фонд державного майна як орган управління державним майном з приводу, на їхню думку, повернення, на нашу думку, забрання з обласної власності вказаного об'єкту не було вчинено. Як правильно зазначав Дмитро Анатолійович, дійсно була постанова Кабінету міністрів 1058 від 98-го року про передачу громадським організаціям майна, яке їм належало. Однією з основних вимог цієї постанови було те, що станом на 24 серпня 1991 року майно, яке передається творчим спілкам, повинно було бути у їхньому відданні, користуванні або на праві власності. Якщо дослідити всю документацію, яка йде від позову фонду держмайна до документів, які надали ми і інші особи по цій справі, жодного документу, який би підтверджував наявність у спілки художників УРСР чи їхніх територіальних управлінь права користування чи права власності на вказаний спірний об'єкт, немає. Тобто основної умови, яка визначається законодавством для того, щоб громадські організації могли отримати своє майно назад, відсутні. Основна підстава позову – це є посилання на відповідне законодавство 91-го року. І, зокрема, це є один з законів про майнові комплекси та фінансові ресурси громадських організацій колишнього Союзу РСР, розташовані на території України. Згідно цієї постанови Верховної Ради, знову ж таки, підтверджується, що майно громадських організацій загальносоюзного підпорядкування має бути передане у державну власність та у відання фонду держмайна лише у випадку, якщо ці громадські організації станом на 91-й рік володіли цим майном. Чому не могла володіти цим майном спілка художників? Тому що такого майна ще не існувало на 91-й рік. Майно, по суті, було створене в 95-му році і введене в експлуатацію в 96-му році. Тобто законодавчих підстав для того, щоб вважати, що дане майно було у власності чи користуванні спілки художників України, відсутні. З огляду на це, наша позиція по справі є наскільки радикальною, що ми вважаємо, що фонд держмайна вчиняє якісь незаконні дії, оскільки фонд держмайна, як і будь-який орган державної влади, орган місцевого самоврядування, відповідно до статті 19 Конституції України, повинен діяти виключно в межах повноважень та у спосіб, визначений чинним законодавством України. В даному випадку цей позов поданий без достатніх правових підстав, на нашу думку, і, в принципі, за два судові засідання, які вже відбулися по справі, ми розуміємо, що нічого іншого в фонду державного майна для обґрунтування своєї правової позиції немає. Тобто,
десь отримав. Дякую. Одну секундочку. Перш ніж ми перейдемо до відповіді, я хочу поставити просте запитання, яке цікавить всіх, хто любить мистецтво, хто хоче відвідувати Львівський палац мистецтв чи виставковий центр. Ми говоримо про власність, але забуваємо про таке слово, як ефективність. От чи ефективний власник? Позиція Львівської обласної ради аргументує ефективність власника, його господарську, фінансову, творчу діяльність. А Олег Микита аргументуйте, якщо ви маєте протилежну позицію. Адже від того, яка ефективність власника, залежить, навіщо і для чого була створена ця споруда. Абсолютно. Право в тому, що ефективність сьогодні є нульова, це однозначно. І навіть вибираючи зараз на посаду, на конкурс попало дві особи, це Гладковський і Гаврішкевич, то проєкт Гаврішкевича був на порядок вищий, тому що він вносив кардинальні зміни в плануванні сьогоднішніх залів і їх використання, так би мовити, з автономним опаленням і економічним ефектом. Але розбазарювання йде. Справа в тому, що ті приміщення, які є в палаці, вони продаються не просто, а продаються. І знаєте, з яким формулюванням було перший раз, коли продали? І робили це працівники фонду майна області. Через представних осіб, це все є в документах, саме брак коштів було в обласної ради. Брак коштів і треба було продати два приміщення так, що вони є зав'язані з іншими приміщеннями і автоматично війшовши в це ядро нижнього поверху, вже володіти частиною того палацу мистецтва. Пане Микита, ви нас в частинку картини затягуєте. Дайте повну картину. Який метраж, який прибуток річний, який зарплата, який дохід? Скільки виставок відбулося, ми повинні розуміти, чи цей власник, який є сьогодні, провадить належно свою діяльність, чи не належно. А Львівська обласна рада скаже на ці ж самі запитання свою відповідь. І тоді ми зрозуміємо. Ми неодноразово зверталися офіційними документами, щоб збільшити кількість виставок і цільове призначення цього палацу мистецтв. Відповідь одна. Брак коштів. І тому здають під гандель. Наконечний в рік проводив до 100 виставок. Якщо ми поділимо площі і на кількість днів, то лишалося приблизно 20% часу експозиційного для виставок. На сьогоднішній день аналогічна ситуація, а кількість ярмарок ще збільшилася. Просто інші види. То, що ми говорили, починаючи від меду, який є по самих низьких цінах на Україні чомусь. І навіть з тим, що дозволяли собі привезти Потьомкіна і Катерину, де я запротестував, і вони забрали, це було 2 роки назад. І всі виставки, які проводяться, всі не відповідають ніякому мистецькому, так мовити, рівню. Це чисто гандльові виставки. Пане Мельник, ваша позиція... Аргументуйте цифрами, результатами фінансово-господарської творчої діяльності Львівський палац мистецтв і те, що він ефективно використовує. Дякую за запитання, звичайно. Я вважаю, що таке питання більш доцільно все-таки скеровувати до людини, яка відповідальна за господарську фінансову діяльність комунального закладу, якому передано на баланс вказане майно, тобто директору комунального підприємства. Мені десь важко відповідати на ці питання. Я би хотів звернути увагу все-таки, що ми заглиблюємося десь в іншу сферу, оскільки в даному випадку у нас стоїть питання, в чиїй власності буде це майно. Ні, в нас стоїть питання, ви сказали, що власник – територіальна громада. Так. Не обласна рада, не ви, а територіальна громада. Я, ви, всі присутні ті. І от територіальна громада хоче знати, якщо я власник цього, то як і на чию користь це використовується? Дуже слушне запитання. В першу чергу, майно використовується однозначно в інтересах територіальної громади. І тут ми хотіли б все-таки звернути, заакцентувати увагу на такому. Ми, як представник власника, скажімо, Львівська обласна рада, в першу чергу маємо забезпечити збереження і наявність права власності на вказане майно. І тут свої дії Львівська обласна рада використовує в повній мірі, оскільки захищаємо інтереси територіальної громади.
стосовно використання майна. Вказане майно передане на баланс комунального закладу. Відповідно, комунальний заклад повинен відповідати за його, скажімо, нормальний, належний стан, за проведення відповідних виставок, за використання його за цільовим призначенням. З цього приводу, ну, знову ж таки... Я зрозумів, дякую. Пане Володимире, ви можете прохідати? Я би ще хотів сказати. Справа в тому, що яка ефективність використання коштів, які виділяються на палац. Для прикладу, в часи Сендеги був економічний форум, були зроблені туалети, був зроблений актовий зал. Коли прийшов новий директор, щоб обійти тендер, не на, бо після 300 тисяч йде тендер, на 299 тисяч були зроблені нові туалети з підсвіткою і з такими символами, ну, як скажу вам, символ філософії є мислитель Родена, який він собі заповів на свою могилу, то в туалеті мужському в стилі Енді Верхола є мислитель Родена. В жіночому туалеті Боттичеллівська Мадонна. І все це коштує 300 тисяч. А скульптури, які 20 років лежали, і я позичив гроші і винний фабриці сьогодні, скульптури, які зроблені скульпторами, які вже відійшли на фасаді, по сьогоднішній день не оплачено гроші. Ото тепер котельні робляться. Для чого? Не можна робити котельні, бо вони є дорожчі, ніж то тепло, що ми брали з тої загальної котельні. Тут треба робити перепланування. Але виграє фірма, комунальне підприємство обласне, виграє тендер на котельні і знову робиться оцей дерибан грошима, які виділяються з області, але не на програму «Культура», а на поїдання, так мовити, тим фірмам, які працюють. Якщо на сьогоднішній день директор готелі, в нього живуть люди, яких він відправляє на роботу за границю, то це абсолютно неконтрольована ситуація зі сторони фонду майна. Пане Володимире, будь ласка, відповідь, переходимо до запитання. Дякую. Ну, в мене тут декілька зауважень є з приводу того, що було сказано. Перше, термін «територіальна громада» у виступі представника обласної ради, вибачте, явно спекулятивний. Достатньо подивитися ті свідоцтва по праву власності, які вам роздані, які у вас на столах, і подивитися графу «власник», чи є там хоча б слово про якусь територіальну громаду. Немає. І у 2007 році, і у 2012 свідоцтво по праву власності видавалося на власника Львівська обласна рада. А знаєте чому? Тому що ніякої територіальної громади Львівської області не існує згідно з Конституцією України. Її просто немає. Територіальні громади є на рівні сіл, селищ і міст. А обласна рада представляє спільні інтереси всіх громад, сіл, селищ і міст, які знаходяться в рамках однієї області. Тому не треба розповідати нічого про те, що палац мистецтв є у власності територіальної громади області. Не існує такої громади. Це об'єкт, який набула Львівська обласна рада і ним хазяйнує, розпоряджається на власний розсуд. Стосовно того, що треба Фонду державного майна України діяти в межах повноважень, які чітко визначені. Питання можна інакше поставити. А чи діяли в межах повноважень ті органи, які в 90-х роках оформили за собою право власності на виставковий зал спілки художників? Передавши його, от такий спосіб, через розпорядження голови обласної державної адміністрації, так би мовити, у комунальну власність області, яка була державною. Це власність адміністративно-територіальної одиниці, це згідно з законом про власність, це була державна власність, різновид державної власності на той час. І ще один важливий момент стосовно виділення коштів. Значить, тут теж, знову ж, відбуваються деякі підміни понять. Я вже зазначав і ще раз на цьому хочу наголосити, що поки не були створені органи місцевого самоврядування і не була прийнята Конституція, всі місцеві ради, їхні виконкоми, це все були органи державної виконавчої влади, які всі були підпорядковані Раді міністрів УРСР, потім Кабінету міністрів України. І тільки зі створенням системи органів місцевого самоврядування місцеві ради, так би мовити, опинилися на самофінансування. Тому той факт, що справді в якісь роки кошти йшли з державного бюджету через облвиконком, жодним чином не свідчить про те, що саме з бюджету області, як самостійного бюджету, з власних коштів фінансувалося будівництво виставкового залу спілки художників. Це все були загальнодержавні бюджетні кошти. І це чітко можна побачити хоча б навіть з того, що згідно з розпорядженням ще 88-го року Ради міністрів УРСР,
підписано було масово, ще в той час кошти виділялися на рівень області з державного бюджету саме з метою будівництва виставкового залу для спілки художників. От десь в загальних рисах те, що я хотів сказати, а мене цікавить, ви там десь на початку сказали, що є у вас лист від... Там він є, ми його роздали журналістам, в тому листі там є багато претензій по фінансово-господарській діяльності до керівництва Львівського палацу мистецтв. Так, мабуть, це є відповідь на ті питання, які ви ставили, те, що там в листі написано. Так, колеги, журналісти, ви маєте цього листа, хто дивиться нас в прямій трансляції, цього листа відповідь Держаудитслужби одержите, ми зробимо цю розсилку для всіх, а зараз з метою економії часу там є. Скільки багато заробляє, скільки боргує, кому і як, Львівський палац мистецтв. Запитання. Прошу, називайте себе, ставте запитання до наших спікерів. Запитання. Тут з нету запитують, що продали з Львівського палацу мистецтв, скільки метрів, за яку суму, які не галузеві, не спеціалізовані там фірми чи організації розташовані. Хто може відповісти на це запитання? З тих документів, які мені були надані для ознайомлення і які є в розпорядженні журналістів, ви можете побачити, що за декількома угодами частинки Палацу мистецтв були розпродані. Які суми угод, не видно, от, але я думаю, що представник обласної ради, мабуть, знає, за які суми продавалися ці частинки об'єкту. Ну, в будь-якому разі Палац мистецтв поступово розходиться по частинам до різних власників. І, мабуть, той факт, що в ньому облаштовані є і ресторан, там, і інші організації, які дуже мало мають спільного або взагалі нічого спільного не мають з мистецтвом, ні сучасним, ні з класичним, свідчить про це, що доля Палацу мистецтв, який називається Палацом мистецтв, вона на майбутнє жодним чином з мистецтвом не зв'язана. Пане Мельник, скажіть, будь ласка, яка загальна площа Львівського палацу мистецтв і скільки метрів вже відійшло на інші потреби, не спеціалізовані? Загальна площа Палацу мистецтв в інтересах територіальної громади 8665 квадратних метрів. 8665. А скільки сот метрів зараз використовується не як Палац мистецтв? Я не можу сказати з цього приводу. Тобто вам невідомі жодні угоди, про які каже пан Гудєта? З приводу цього мені невідомо. Більше того, як зазначив пан Гудєта, то такий продаж здійснюється фондом державного майна регіональної мене обласної ради. І це якраз підтверджує ефективність власника. Ми зараз говоримо про те, що майно, можливо, за рішенням суду стане державним. Розпоряджатися цим майном буде одноособово, по суті, фонд держмайна в особі його голови. Чи є гарантія того, що вказане майно за одноосібним підписом голови фонду державного майна не буде приватизовано чи передано іншим приватним власникам? Чи є гарантія того, що майно буде передано спілці художників України? Нема такої гарантії. Натомість, якщо майно лишається у власності Львівської обласної ради, гарантія того, що майно не буде приватизовано, є однозначно, тому що будь-яка приватизація майна обласної комунальної власності відбувається виключно на сесії обласної ради голосуванням депутатів. Депутати є представниками територіальних громад. Чи закріплено законодавчим визначення, чи не закріплено, це питання інше. Депутатів обираєте ви. Відповідно, якщо депутати, будь-хто з депутатів вирішить внести якусь ініціативу про приватизацію, це буде публічно, всім буде про це відомо. І громадськість матиме реальний вплив для того, щоб заблокувати такі ініціативи. Хоча їх немає, це я зазначу офіційно. Вплив на депутатів шляхом відкликання згідно закону про місцеве самоврядування. Є різні звітування депутатів перед цим, ну це інше питання. Натомість, чи матиме будь-яка особа, представник територіальних громад Львівщини, вплив на фонд державного майна, якщо це майно захочуть приватизувати? Ні, такого впливу не буде. І з огляду на це обласна рада захищає це майно. Так, шановні колеги, дуже коротка рекламна інформаційна пауза, це я жартую для тих, хто дивиться нас в неті, просять зачитати відповідь Західного офісу Держаудитслужби на запрошення Львівського прес-клубу взяти участь у цій прес-конференції. Я зачитаю лише основні моменти. За наслідками розгляду запропонованих для обговорення питань повідомляємо, що Державної фінансової інспекції Львівської області, правонаступником якої є Західний офіс Держаудитслужби, відповідно до плану роботи на 4 квартал 2014 року, проведено ревізію фінансово-господарської діяльності комунального закладу культури Львівської обласної ради культурно-мистецький центр Львівський палац мистецтв. Ревізією виявлено фінансових порушень на загальну суму 140,5 тисяч гривень. З них незаконні видатки на оплату праці з нарахуваннями 20,2 тисяч гривень.
Недоотримання доходів Палацу мистецтв внаслідок реалізації послуг за заниженими цінами 76,8 тисяч гривень, від здачі в оренду приміщень 10,2 тисяч гривень, невідображення в обліку та неповернення дебіторської заборгованості за майно, надане користування за охоронними договірними відносинами 30,1 тисяч гривень, наявність дебіторської заборгованості, термін позовної давності якої минув, і за якою не проводилась претензійно-позовна робота 3,2 тисяч гривень. За порушення законодавства з фінансових питань двох посадових осіб Палацу мистецтв притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею такою-то. Про виявлені порушення поінформовано прокуратуру Галицького району міста Львова, СБУ Львівської області та Львівське міське управління Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області. І ще, за наслідками проведеної ревізії керівнику надіслано лист з обов'язковими до виконання вимогами щодо усунення виявлених порушень і недоліків. Однак вимоги Львівським палацом мистецтв були виконані частково та забезпечено відшкодування порушення в сумі 63,7 тисяч гривень. Водночас палац мистецтв подано позов до Львівського окружного адміністративного суду про визнання протиправним та скасування вимог в частині усунення. Ну, але суд не задовільнив цей позов і інформуємо. Оце і вся інформація, так, коротко, щоб зекономити. Отже, вам така інформація відомо? Можна доповнити? Ми подали матеріали в НАБУ відносно того, що теперішній директор, який затверджений буквально після конкурсу, він має 5 фірм, де він є засновником, і зараз НАБУ займається тим питанням, тому що це є грубе порушення, де, як би сказати, його... не боюся слова сказати, кришують. І обласна рада, і відділ культури, де вони починають вмішуватися навіть в діяльність спілки, дати перелік членів спілки, телефони членів спілки, коли вони чітко знають, що держава в громадській організації в такій формі не вмішується. Так, запитання, прошу ставити запитання. Вже, напевно, якщо можна. Репліка. Все-таки не може стояти питання ефективності власника Львівської обласної ради крізь призму того, що якщо ми щось будемо приватизовувати, то ви про це обов'язково дізнаєтесь. Ну, це така дещо єзуїтська позиція, що ми в принципі не кажемо, що ми нічого приватизовувати не будемо, але як ми все будемо розпродавати, то ми вас про це повідомимо. Так це жодним чином не свідчить про ефективність Львівської обласної ради і жодним чином не заперечує те, що якщо фонд державного майна в суді так і доведе, що це є державна власність, оскільки об'єкт фінансувався повністю із державного бюджету, він в подальшому передасть цей об'єкт Національній спілці художників України, для якої цей об'єкт зрештою і будувався. І ще раз наголошую, що в Україні зрештою не так багато музеїв сучасного мистецтва, а у Львові їх взагалі немає. Їх взагалі немає. А стосовно класичного мистецтва, то теж виникає багато питань. Львівська галерея мистецтв, вона постійно жаліється на те, що нібито там 10 тисяч експонатів є в сховищах і нема де виставляти. От коли спілка художників буде власником Палацу мистецтв, абсолютно нормальною може бути домовленість між спілкою художників і Львівською галереєю мистецтв про те, що ті експонати класичного мистецтва, які невідомо де є в сховищах Львівської галереї мистецтв, і незрозуміло в якій кількості, бо інвентаризація з 80-х років, вибачте, не проводилася. Вони можуть бути виставлені в Палаці мистецтв. Заодно і буде проведена інвентаризація того, що є у сховищах Львівської галереї мистецтв. Пане Дмитро, справа в тому, що навіть я представнику обласної ради хочу сказати, ми сваритися з обласною радою не починаємо. Навпаки, нам треба мирно жити і реалізовувати програму «Культура». А її на сьогоднішній день немає, тому що це не є просто спілка художників і художники. Це є комплекс речей. Колись, пригадуєте, на цій вулиці був лекторій, де провідні мистецтвознавці читали лекції, тяжко було попасти. Це знаменитий Всійчук, це Жолтовський, Борис Григорович Возницький. І люди збагачувалися. Аналогічно ми можемо мати спільну працю з освітою, з культурою і обласною радою, яка представляє громади, і робити виставки, які є на тих острівочках маленьких в Старому Самборі, в Самборі, в Жидачеві, в Жовкві, де вони
можуть співпрацювати з нами. І зробивши виставку, зібрати її по часу, це є достатньо затратно. А таку виставку сформувавши, її послати в інші райони, і це є співпраця з обласною радою, я так бачу. Так, запитання. Одне маленьке питання. Наступне. Та у мікрофон вімкніть, будь ласка. Наступне судове відбудеться, завтра 12:30 в Києві. Так, ще запитання. Мікрофон, будь ласка. Скажіть, будь ласка, які гарантії, що якщо обласна рада програє суд, спілці художників перевезуть приміщення? Ну, власне, таких гарантій немає. Питання в тому, ми ж зараз відстоюємо не ту позицію, що треба терміново все віддати спілці. Питання в тому, що цей об'єкт для спілки будувався. І, власне, він будувався як виставковий зал. Очевидно, що якщо фонд державного майна ініціював цей позов, то він в подальшому не може відмовитися від тієї мети, яка первинно була для цього об'єкта визначена. Ну, в будь-якому разі, якщо в майбутньому фонд держмайна би набув власність на цей об'єкт і відмовився би потім від мети передачі цей об'єкт спілці, то про це би точно всі дізналися, що відвоювали свою власність, а далі з того виставковий зал не хочуть робити. Тобто гарантій немає. Але в будь-якому питанні, в будь-якому випадку, бачачи ці документи, можна зрозуміти логіку фонду державного майна. А у вас вже є якісь прогнози, як може судити, після тих двох засідань, що вже відбулися? Ми переконані в тому, що наша права позиція є правильна, вона обґрунтовується відповідними нормативними документами, тому, в принципі, підстав вважати, що суд може бути програний, в нас немає. Ви знаєте, так незалежно сторонньо подивившись на ці документи і на норми законодавства, які були порушені при оформленні права обласної ради на Палац мистецтв, як у мене є великі сумніви, що якщо суд справді розгляне об'єктивно цей позов, обласна рада виграє справу. Дякую. Якщо можна, я би все-таки доповнився. Даний спір стосується не того, як обласна рада зареєструвала вказане приміщення, а спір стосується наявності правових підстав вважати, що це майно відповідно до законодавства 90-95 років було державною власністю і станом на 91 рік було у власності або у відданні відповідної загальносоюзної громадської організації. Таких документів немає. Ставало, я не юрист, я в тому всьому не розумію. Мені цікаво, що буде далі? Тобто, якщо, я бачу, що пан Мельник все-таки переконаний в своєму прокіті, то залишиться пан Гладковський директором і нічого не зміниться? Це трошки різні питання. Питання конкурсу на обрання на посаду керівника комунального закладу, це не стосується судової справи. Тобто конкурс буде незалежно проведений від того, який результат справи буде. І вже чи виграє Гнатковський, чи виграє хтось інший, ну тут важко сказати. А що з конкурсом? Мені невідомо, я не знаю. Тобто конкурс ще не відбувся? Оскільки Гнатковський записаний як ВО керівника, то я вважаю, що, ну, наскільки мені відомо, конкурс не відбувся ще. Конкурс відбувся, два претенденти були. Але що саме цікаво, конкурс відбувся, в законі прописано є, що комісія, яка рекомендована є громадськими організаціями, приймає рішення, виходячи і голосуванням, хто може очолити, після того виносять на обласну раду, де не прописано в законі, що на обласну раду. І на обласній раді вже не слухають програми, автоматом. І голова обласної ради говорить так, є два варіанти. Прошу підтримати, а другий варіант є, прошу оприділитися. Оприділитися, значить, та людина не проходить. І це є порушено. Так порушено є по Стільську, по Корчинському. Зараз новий об'являє конкурс. Я буду, ясно, оскаржувати, тому що я ображений є, я потратив час. Я, як спеціаліст, ми вибирали людину по Стільському, а його на обласній раді на сесії не затверджують. А сесія не повинна розглядати. В законі чітко прописано, що керівник протягом 2 тижнів повинен заключити договір. І з Гладковським договір є заключений, при тому, що кримінальна справа не закрита. І по тому, що він має 5 фірм, на які зареєстровані на нього? Якщо можна, я доповню. Львівська обласна рада – перший орган місцевого самоврядування в Україні, який своїм порядком затвердив обрання на конкурсній основі керівників комунальних підприємств. І конкурс вважається таким, що закінчений або відбувся лише з моменту прийняття відповідного рішення обласної ради.
Тому от питання закінчення конкурсу, коли буде рішення обласної ради. Але в законі не прописано так? Є чинне рішення обласної ради, яке визначає конкурсну основу. Тобто ми пішли далі навіть, тому що закон, по суті, дає повноваження одноособово призначити. Ми призначаємо за результатами конкурсу, на які допускаються громадські організації, громадські активісти, які вправі виставити свою позицію. Тобто відбувається все максимально публічно. Але не може бути закон обласної ради вищий. Пане міністре, одну секунду. Давайте ми з'ясуємо таку річ. Отже, начальник відділу правової та кадрової роботи Львівської обласної ради пан Андрій Мельник. Яка ситуація з конкурсом на посаду керівника Львівського палацу мистецтв у комунальному заводі? Скільки є кандидатів, на якому етапі цей конкурс? Прошу. За конкурс нас відповідає управління майном спільної власності. Тому питання більш детальні до них. Так у вас написано кадрової роботи. Кадрова робота – це всередині обласної ради. Ясно, зрозуміло. Пане Володимир, до вас є запитання з інтернету. Дуже цікаве запитання, яке напряму не стосується дотичної до теми нашої прес-конференції. Ви задали про те, що у 80-х роках востаннє робилася інвентаризація майна чи творів мистецтва Львівської галереї мистецтв. Так? Скажіть, будь ласка, чому стільки часу не робилася, ваша думка, і хто мав би ініціювати проведення цієї інвентаризації? Місцеві органи влади, Міністерство культури, сама галерея мистецтв? Дякую. Цікаве питання. Справді напряму з темою конференції не пов'язане, але, зрештою, в широкому розумінні стосується проблематики мистецтва і того класичного мистецтва, яке залежується десь в сховищах Львівської галереї мистецтв. Ну, ми всі знаємо, що керівник Львівської галереї мистецтв змінився і, мабуть, ні для кого іншого насамперед, як для керівника, має бути цікаво, що ж насправді на сьогоднішній день знаходиться у сховищах Львівської галереї мистецтв. Тому, як на мене, новий керівник такої серйозної організації повинен ініціювати проведення інвентаризації відповідного майна, щоб з'ясувати, а що ж насправді на сьогоднішній день збереглося. Я не кажу на те, чи справді кількість цих об'єктів відповідає тій, яка була при останній інвентаризації. І з точки зору того, щоб керівник себе якимсь чином застрахував від недоліків, так би мовити, попередників, в роботи попередників, так, що щось пропало не за його каденції, то проведення такої інвентаризації, а можливо і аудиту діяльності Львівської галереї мистецтв за певні роки, це, напевно, прерогатива насамперед керівника. Якщо така інвентаризація буде проводитися разом за участю правоохоронних органів, з залученням громадськості, то я думаю, що це тільки додасть об'єктивності відповідним діям. А хто ще, на вашу думку юриста, на ваш погляд, може ініціювати проведення такої інвентаризації? Який орган влади? Очевидь, Міністерство культури. Міністерство культури. А Львівська обласна рада, Львівська обласна державна адміністрація не має таких повноважень? Якщо є інтерес до цього питання, то очевидно, що ставити питання може навіть будь-хто з нас про проведення. Але треба дивитися, кому безпосередньо підпорядкована організація, та і може давати чіткі вказівки з приводу того, що робити. І тоді у Львові настане справжня ідилія. Ми будемо знати точно кількість експонатів Львівської галереї мистецтв, і будемо знати точний метраж, точну площу Львівського палацу мистецтв, де можна їх буде під великою охороною і під добрим страхуванням показувати нарешті територіальній громаді, яка мріє зростати культурно. Добре закінчення прес-конференції? Чудово. Ви всі вірите в таке? Вірю. З такою вірою ми закінчуємо прес-конференцію на тему «Львівський палац мистецтв без мистецтв. Знак запитання. Відповідь невдовзі».